позивача представник Головенко, від відповідача один представник Пещенко, від відповідача два з'явився адвокат Литвиненко, але в нього немає повноважень на представництво північного працівника Збройного суду. Хто це приймав до цього? Я ваш час, я забув контакт. Ви тоді маєте право бути присутнім в засіданні, а ви маєте право давати пояснення, які я маю заперечення. Розумію. Далі з'явилися від регіонального відділення Фонду державного майна представник Гармашов. Немає в нас Астраї, так? Так. Але від Астраї повернулося поштове відправлення, яке не вручено вказаному товариству, підстав не вручення, дорогіше причини не вручення за закінчення установки зарівнання. Так. Повідомляємо учасникам справи, що надійшло клопотання від журналіста всеукраїнського журналу «Ціна в Україні» про здійснення онлайн-трансляції на YouTube про судову владу України та судового засідання. Єдине, що на зверненні міститься посвідчення журналіста Стріла Володимира про посвідчення в Кремля 2. А де цей журналіст? Є він у вас присутній? Є у вас посвідчення? Підійдіть, будь ласка. Дійсно, до 31 грудня 20-го року. Так, ну, до відома учасників там, що це було питання задоволеного. Так, крім того, повідомляємо, що до початку апеляційного розгляду заявка від складу колегії суддів не надійшло, інших клопотань немає. Суд ставить на обговорення учасників процесу питання про можливість розгляду апеляційної скарги у відсутність третьої особи Астраї і приватбудсервісу, оскільки представник не сповноважив прокурор. Ну, щодо відсутності Астраї, то ми можемо слухати, оскільки вони не з'являлися жодного разу. А щодо повноважень, відсутності повноважень апелянта тут на розсуд суду, оскільки сторони можуть надати пояснення свої, однак не можуть надати жодних пояснень по апеляційній скарзі. Оскільки це в нас вже друге засідання, перше попереднє не відбулося в зв'язку з поданим клопотанням про відкладення за заявою представника апелянта. Сьогодні ж вже друге засідання, хоча сьогодні у нас. Так, інших учасників слухаємо. Київська міська рада на розсуд суду, однак повноваження апелянта не підтверджені, тому я вважаю, що все ж таки можна і відкласти, оскільки це перше відкладання розгляду справи у зв'язку з тим, що представник просто якби не взяв з собою документи, які підтверджують його повноваження. Колеги, залишається право і спроби даного.
апеляційної скарги, то переходимо до короткої доповіді. З позовом звернувся прокурор міста Києва в інтересах державної особи Київської міської ради до департаменту комунальної власності міста Києва, виконавчого органу Київської міської ради, про визнання недійсним договору купівлі-продажу цілісного майнового комплексу державного комунального підприємства, розташованого по вулиці Набережно-Печерська, 2-8 в місті Києві. Та товариство з обмеженою відповідальністю ЛАСКІ, витребування від відповідача приватбудсервісу комунальної власності особи Київської міської ради цілісного майнового комплексу, рішенням господарського суду позов в справі було задоволено повністю, визнано недійсним договір, про який заявлялась прокурора. Задовольняючи позовні вимоги, суд керувався тим, що укладений на момент укладення спірного договору такий правочин був укладено внаслідок порушення представництвом фонду держмайна у Харківському районі міста Києва, встановлено законодавством порядку приватизації. У зв'язку з чим дійшов висновку, що вимога про визнання вказаного договору недійсним є обґрунтованою. Крім того, суд дійшов висновку про відсутність належної волі щодо добуття спільного нерухомого майна з комунальної власності, а тому визнав правомірним звернення прокурора з позовом до добросовісного нападача про витребування майна. А вказана вимога обґрунтована. Апелянт товариства «Приватбудсервіс» не погодилось з даним рішенням, казав, що дане рішення постановлено з порушенням норм процесуального та матеріального права. Зокрема, позивач, відповідач 2, зазначає, що судом не було при розгляді справи враховано, що «Приватбудсервіс» не може бути належним відповідачем у справі за позовною визнання про визнання недійсним договор, оскільки його стороною виступала зовсім інша особа. Порушення статті 48 Господарського процесуального кодексу України сторони договору не були залучені до участі в справі. Крім того, зазначає апелянт, що судом було проігноровано письмові пояснення відповідача 1 із заявленим клопотанням про зміну його на належного відповідача, оскільки останній не являється правонаступником сторони оскаржуваного договору. На переконання апелянта у зв'язку з припиненням товариства ЛАСКІ за статтею 231 Господарського кодексу справа підлягала закриттю. Також апелянт зазначає, що суд не надав оцінки ті обставини, що у справі 17-644-45-66 у 2014 році вже було прийнято остаточне рішення за позовом прокурора в інтересах Київської міської державної адміністрації до регіонального відділення фонду держмайна Дарницької районної ради місті Києві товариства ЛАСКІ про визнання недійсним наказу представництва фонду держмайна в Харківському районі від 26 жовтня 2001 року про затвердження остаточного переможця конкурсу та визнання недійсним договору купівлі-продажу цілісного майнового комплексу. Разом з тим, суд безпідставно не застосував наслідки спливу строку позовної давності до вимоги про визнання недійсним договору та не врахував рішення Європейського суду з прав людини у справі Стабінс та інші проти Сполученого Королівства, в якому висловив правову позицію про мету застосування строку позовної давності для такої цілі, як юридична визначеність остаточних і захист відповідачів від прострочених позовів. Крім того, суд поверхово визнав доведеною вимогу про витребування майна в добросовісному набувача з огляду на незаконність даної вимоги, оскільки в судовому засіданні не було доведено до встановленої протиправності вибуття з державної власності цілісного майнового комплексу. Європейський суд з прав людини наголошує на тому, що допущені органами держави та місцевим самоврядуванням порушення при здійсненні своїх повноважень немає наслідком і достатньої підстави для позбавлення права власності особи, яка жодних порушень при вчиненні правочину не вчиняла. Також апелянт зазначає, що суд незаконно застосував положення Цивільного кодексу 63-го року про позовну давність стосовно вимоги про витребування майна. От такі доводи коротко викладені були в апеляційній скарзі товариством «Приватбудсервіс», тому в даний час, оскільки
для апеляту у нас відсутні в судовому засіданні. Прокурора послухає в першу чергу. Так. Ви просите задовольнити ваші вимоги і як подивитись на доводи апеляційної скарги? Я прошу залишити рішення першої інстанції в силі, а вимоги апеляційної скарги залишити без задоволення. По доводам апеляційної скарги. Як зазначає в апеляційній скарзі, одним із доводів є те, що апелянт посилається, крім рішення 17/644, він ще перед тим посилається на рішення в справі за позовом прокуратури Печерського району про визнання недійсними договорів, які укладені вже після первинного договору 2001 року, а саме у справі 5011-74/6329-2012 і вказує на те, що у цій справі суди дійшли висновку про те, що апелянт є законним власником майна. Однак слід, якщо звернутися до тексту судових рішень у цій справі, судами не надавалася оцінка законності саме договору 2001 року, спільного договору у нашій справі, оскільки судами досліджувалися лише договори, укладені після договору 2001 року, і у позові відмовлено лише з тих підстав, що первинний договір 2001 року був чинним. Тому такі доводи апеляційної скарги в цій частині є необґрунтованими. Далі, апелянт зазначає на пропуск строку позовної давності, зазначає на сторін, на невірне визначення відповідача, зокрема департамент комунальної власності. Однак тут, визначаючи відповідача, департамент виходили з тих міркувань, що вже пройшло більш як 10 років з моменту укладення первинного договору, органи змінилися, представництво фонду ліквідовано, а департамент на даний час виконує ті ж повноваження, що на той час виконувало представництво фонду в Харківському районі. І за практикою судів також наводили і в відзиві, що суд не позбавлений надати оцінку законності самого договору, навіть при тій обставині, що сторони договору на час розгляду справи ліквідовані. Щодо пропуску строків позовної давності, також апелянт зазначає справу 17/644, 45/66, 30/148. Так, дійсно, слухалася така справа. Однак в 2010 році ухвалою господарського суду провадження у справі закрито, а ухвала Київського апеляційного адміністративного суду від листопада 2011 року залишила ухвалу першої інстанції в силі і лише в частині визнання недійсним наказу представництва фонду про затвердження остаточного переможця конкурсу справа була скерована для розгляду в порядку адміністративного судочинства до окружного адміністративного суду міста Києва. Тобто, по суті, справа так і не розглянута, справа була закрита і рішення залишилося в силі в цій частині. І за результатами розгляду вже справи лише в частині визнання недійсним наказу представництва фонду, лише в 27 листопада 2014 року Вищим адміністративним судом було прийнято рішення про задоволення позову прокуратури і визнання недійсним, визнання незаконним наказу, скасування наказу представництва фонду від жовтня 2001 року про затвердження остаточного переможця конкурсу. І на підставі цього наказу в подальшому вкладався спільний договір від 26.10.2001. Тобто ви вважаєте це підставою для звернення до суду? І... Так. Оскільки документи, що є причина, яка виправдовує цей строк пропуску. Так, виходимо з цієї підстави, що саме от з моменту скасування наказу, який став підставою для укладення спільного договору, саме з 27.11.14 виникла підстава звернутися вже з позовом про скасування, про визнання недійсним договору та витребування майна. Тобто виходимо з того, що строк позовної давності тут дотримано, оскільки відлік його почався саме з листопада 2014 року.
ці самі доводи викладені в відзиві, також в описовій частині позовної заяви. А по щодо позовних вимог про витребування майна у добросовісного набувача, то як вже напрацьована судова практика, що по 388 статті власник, якщо майно вибуло з його власності поза його волею, може звернутися з позовом про витребування такого майна в будь-який час, тобто суди йдуть по тій позиції, що по 388 строк позовної давності не застосовується. А щодо волі власника, то хочу зазначити, що воля власника, тобто територіальної громади, на той час представництво фонду в Харківському районі представляло таку волю, і воля тільки тоді відповідає інтересам територіальної громади, коли вона відповідає вимогам закону. А так як Вищий адміністративний суд в постанові від листопада 2014 року дійшов висновку і прописав, в чому полягає порушення при прийнятті наказу представництва фонду, а саме перелік тих порушень приватизаційного законодавства. Тому, враховуючи те, що приватизаційна процедура порушена, є порушення закону, а тому належного волевиявлення власника, зокрема територіальної громади, в даному випадку немає. Тому вважаємо, що майно вибуло з володіння власника поза його волею. І ще апелянт наводить практику Європейського суду про те, що судом невірно застосовано протокол, статтю першу протоколу до Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод щодо втручання держави на право на мирне володіння майном, то вважаю, що суд першої інстанції в даному випадку вірно застосував, оскільки дотримано три основоположні принципи. Це принцип законності, втручання законне, відповідає суспільним інтересам і є пропорційним переслідуваним цілям. Воно є законним, тому що витребування відбувається на підставі статті 388, яка відповідає принципам і доступності, і чіткості передбачуваності, і є публічною та загальнодоступною. Суспільний інтерес, тут треба звернути увагу також на те, що спірне майно, яке зараз витребовується, де воно знаходиться. Воно знаходиться на земельній ділянці, яка також не може бути звільнена, оскільки, як вже розглядалися справи раніше про звільнення земельної ділянки, земельна ділянка не може бути звільнена, оскільки на ній перебуває майно товариства. Ця земельна ділянка має площу 26 гектарів і розташовується в акваторії озера Видубицького і в прибережно-захисній смузі навколо цього озера. І саме з тих міркувань, що це прибережно-захисна смуга і акваторія озера, в 2016 році Київська міська рада відмовила товариству «Приватний сервіс» у наданні дозволу на розробку проєкту відведення земельної ділянки. Тобто суспільний інтерес тут полягає в тому, що яка територія займається цим майном, і що також із земельною ділянкою територіальна громада не може розпоряджатися, оскільки вона зайнята цим майном товариства. І третій принцип – це співрозмірність втручання. Вважаю, що в даному випадку, беручи саме наведені обставини і про ділянку, і про те, що Київська міська рада не надає дозвіл на те, щоб ця ділянка була відведена товариству. Вважаю, що тут є пропорційним це втручання держави при витребуванні майна у добросовісного набувача. Ось так коротко по всім доводам апеляційної скарги пояснення. Ваша честь.
6 проти доводів апеляційної скарги Київської міської ради заперечує. Ми підтримуємо рішення першої інстанції. Вважаємо, що судом досліджено дійсно постанову Вищого адміністративного суду 2014 року, з якою вбачається, що приватизація спірного майнового комплексу відбулася не у спосіб, передбачений чинним законодавством. Звернула увагу на те, що у 2001 році, в квітні місяці, було прийнято рішення щодо адміністративних одиниць, і спірний майновий комплекс знаходився вже не в Харківському районі, а в Печерському. Тобто, і всі дії щодо приватизації були призупинені, проте в порушення цього була здійснена приватизація, і це спірне майно вибуло з комунальної власності. Тому ми вважаємо, що тут першої інстанції це питання повно дослідив. Крім того, як вже звернув увагу прокурор на те, що земельна ділянка, на якій знаходиться цей майновий комплекс, знаходиться в комунальній власності. Рішення щодо відведення земельної ділянки Київська міська рада не приймала, оскільки це водна акваторія, прибережно-захисна смуга. Крім того, ваша честь, ми вважаємо, що є всі підстави для того, щоб визнати даний договір недійсним, оскільки він укладений на підставі наказу і в судовому порядку скасований. Ми просимо застосувати 388 про повернення цього майна в комунальну власність міста Києва. Також честь, ми також заперечуємо щодо апеляційної скарги. Вважаємо, доводи, які прокурор зазначив, є обґрунтованими. Також підтримуємо позицію прокурора щодо пропуску позовної давності. Ми і свої справи зазначали, що не пропущено строк позовної давності, оскільки саме підстави для звернення виникли з 27.11.2014 року. Саме цієї дати слід витраховувати строк позовної давності. Щодо визнання цього договору недійсним, оскільки він був прийнятий на підставі наказу, який визнаний недійсним, тому ми вважаємо вважаємо обґрунтованим, якщо рішення є законним та обґрунтованим першим. Рішення господарського суду від 12.06.2018 року у даній справі залишити його в безмірі. То ви визнаєте? Так, визнаємо. Визнаємо. Якщо буде ще одне клопотання, то буде, якщо не буде клопотання, то 9-му продовжуємо слухати. Так, оголошується перерва до 3-ї години, 15-ї години. Учасники справи розписуються зараз вам на перегоні. Зараз судове засідання 9-ї. До засідання оголошується закрите. Клопотання про відеотрансляцію, то буде цей. На списку буде написано. Але так, то 9-ї ж. Спасибо.